Чемпіонат світу по історіям – це шоу, в якому гості розповідають правдиві історії з життя. А ти, наш любий глядач, обираєш у коментарях, хто переміг і чиї історії були кращими. Він не моргає. Світ очима горобця. Світ очима горобця. Ця-ця. Я дивився, що є чемпіонат світу по не морганню. Да. І там люди прямо... Хто чемпіонський кіп отримався? Я чомусь впевнений, що це якийсь азіат. Або індус. Ну, бо вони, типу, супер витривалі. Знаєш, ну, тобто, ти точно не знаєш, просто тобі не подобаються ці дві. Ні, ну, я впевнений. Просто, ну, вони... Вони просто морально, вони можуть, ну, типу, там, тижнями не моргати, не дихати. В мене класних історій декілька є, але вони не про мене, ну, типу, про моїх друзів. Ну, це ж теж можна розповідати. Ну, так можна. Ну, так, все. Це ж чемпіонат світу по історіям, а не по історіям твого життя. Я взагалі в інтернеті напиздив, поки їхав на просто шоу. Окей, найкращі історії вашого життя. День в Твіттері посидів такий, все, іду на шоу. Чесно кажучи, у нас от нещодавно була історія, знімався новий сезон імпрова. І там є імпровізація «Допит», там, де зірка розповідає якусь типу історію, і потім Шумко в образі цієї зірки заходить в участок, і вони всі в наушниках. Гатун же тепер грає. Гатун, Валік, наушника, Вова, наушника. І він, типу, намагається їм розповісти цю історію. І от перед зйомками я, типу, спілкувався з усіма тими людьми, да, людьми, які мають розповідати історію. Була Анна Трінчер. І вона прийшла, і перед зйомкою вона розповідає свою історію. І Волошин розповідає. І вони були вдвох. Волошин і Трінчер. І Волошин розповідає таку історію. І я розумію, що, в принципі, у Волошина історія більш весела. І він розповідає її впевненіше, знаєш, ну... Хай він розповідає. Да, хай він розповідає, вона в інших імпровізаціях буде грати. І я їй кажу, типу, давай, Саня, свою розповість, тобі не треба. Відпочивай на цій імпровізації. І вона така, ну, блін, я готувалась. Це навіть не моя історія. Я такий, в смислі, а так нахуя ти її розповідаєш? Вона, ну так я, типу, 2 дні шукала цікавий сюжет. Я закошмарила всю свою команду. І з боку стоїть тип якийсь, я не знаю, там асистент її чи ну, хто. Асасін її. Да, асасін її. І вона на нього показує, це взагалі його історія. І він такий... Асасін Трінчер, це його історія. Хтось щось погане про неї скаже, блядь. Ти знаєш, коли до хіра бабок вже просто кришу зносить, давай асасіна найму, блядь. Волошин каже, нема куди витрачати, блядь, твою машину вже купив, давай асасіна найму. У Слобоженка є асасін? І я хочу! Ну да, а що Трінчер розповідати? Їй 17 років чи скільки? Що в неї в житті, блядь, відбулось? Я жартую, але вона супер молода ще. Ну да, да. Тому, да. Можливо, в неї історії особливо нема. Ні, ну да, от я просто в цілому до того, що люди настільки відповідально ставляться до цього, типу, мені потрібна історія. Раунд перший – козирні історії. Хто почне? Хто виграв, той починає, чи хто програв? Давай нашою системою. Щоб то обрав. Давай розкажемо, що Олег є ідейним, одним з ідейних творців шоу «Щоб то обрав». І саме ти, здається, вигадав цю штуку визначати, хто починає. Тому давай, щоб то обрав. Камінь, ножниці чи папір? Я побрав папір. Я камінь. Ти програв. Ти програв, ти починаєш? Така у нас система. Окей, давай, я одразу почну з історії. Місто Харків. У нас є така молодіжна ліга КВН. Була на той момент. І я там працював редактором, а ви грали Вороб'ями. І прикол команди був в тому, що команда, типу, робила все не так, як інші, все інакше, все цікавіше. І у нас через це, у мене, як у редактора, і у вас, як у команди, постійно виникали спори. Тому що ви такі, ми так зробимо. Я такий, а чому? Ви такі, ну, їбать, так хочемо.
І я такий, ну, блядь, пацани. Да, ми тоді не вміли пояснювати. Нас Чевурін навчив, як треба пояснювати, що ми хочемо сказати і чому. А до цього ми просто зробимо, блядь. Да. Які питання? Я намагався, ми заплатили 700 гривень. Да, я намагався вас розуміти, і це було важко. І ще є керівництво ліги, яке, какого хуя, блядь, вони от це роблять? І я такий, ну, добре, не з такою інтонацією. Ну, суть така, що, типу, блядь, треба їх тримати в узді. Я ж, ну, я... Намагався. Да, я працюю в системі. Я працівник системи. І кожен раз у нас виникають якісь спори, конфлікти, і потім ви виходите, щось там робите, і мені потім висказують за вас кожен раз. Типу, кого хуєва робу, що це робить? Я такий, ну так, пацани, вирішили. Мене і... Ну, коротше, постійно якась херня. І оцей накал, він же відчувався. Там був сезон, коли кожну гру зал виходив, люди виходили з залу такі, ага, воробушек, типа, скоро сходять нахуй. Ну, типу, ви завжди робили таке щось таке, що... Епатажне, да, да. Ну, навіть на сцені ведуча Алла казала така, ну, воробушек, там, ну, вона щось там намагалася якось виправдовувати це, тому що у нас там всегда какие-то люди з горсовета сидять там, знаєш. Ну, коротше, от этот накал наростав, і фінал накала відбувся, коли ви щось робили, якусь історію, там щось про ковбоїв, виходив ковбой щось, постирав поні. Ну, там, ні, він постирав коня. Це була наша, давай так, це була наша остання гра в КВНі взагалі. Да, я пам'ятаю, що оцей накал конфліктів з системою у вас настільки вже назрів, що ви такі, ну, ми останню гру граємо і в рот вас всіх їбать. От, мені здається, у вас отак було. Да? Внутрішньо, можливо, да. Ну, да. І у вас був момент, коли... Я не пам'ятаю, чесно, як ми до цього прийшли. Просто ми вирішили, що це наша остання гра. Да. Ми йдемо повністю з КВН і йдемо, робимо свій театр. Да, і вже, типу, йдемо в театр. Все. І це наша, типу, лебедина пісня була тоді. Да, так, да. А я сиджу, це редагую кожен раз і думаю, бля, прикольно чуваки думають, прикольно чуваки роблять. Просто мені треба це ж в якусь форму для КВНу загнати, блядь, щоб все воно виглядало. І оцей конфлікт наростає, в якийсь момент ви приходите і кажете, у нас буде виходити ковбой і поні виводити. Жива, да. Живу поні. Да. Типа, що і шутка буде, що типа, ковбой лошадь постирав, лошадь сіла, і ось поні. Я такий, ну, їбай, пацани, ну, поні, ну, зможете це організувати, щоб поні акуратно вийшла там, все чітко зробила, не втекла, не злякалась, нічого там, не насрала там, ну, робіть. Ви такі, ну, да, все чітко зробимо, дресирована поні, все чітко, все, блядь, знаємо, нахуй. Ну, окей. І потім на єнпрогоні ви ще щось кажете, і отут виходить поні. Я такий, так а де поні? Ви такі, ну, вона зараз не вийде, на ігрі вийде. Ну, як да, поні, щоб і на прогулі, на ігру. Ти як на себе виявляєш? Ну, да. Мені ж Алла Олександровна, президент ліги і ведуча ліги, каже, Діма, що це, блядь, за безпорядок, нахуй? На генпрогоні все має бути. Я такий, я розумію, ну, поні, блядь. І куди я її, ну, що я зроблю? І в ітогі ніхто нічого не розуміє, що як буде це поні. І потім ви ще сказали, що у вас в кінці буде шоу, але до кінця ніхто не розуміє. Типу, а потім у нас в кінці буде шоу. Ми там будемо пісню співати, яку пісню? Ну, ми там зараз допишемо, ну, там, там щось. Ну, зараз, коротше... Коротше, ми Юрі, як це, Йолілі, як могли, знаєш? Да, типу? Ну, коротше, там я відсотків, бля, 30 виступу не знав. Я такий, ну давайте, пацани, давай. І потім в кінці вже ви щось виступали. Якийсь там піздець у вас був, здається, там щось плакат Сталіна, там щось там. Да, трьохметрові панди. Ні, це все, і в самому кінці. Коротше, да, я до чого веду, що типу, виходить ця поня, і вона лякається посеред сцени. Ну, типу, там щось, Андрюха каже жарт, зал розйобується.
Всі хлопають, аплодують, і під цей сміх поні починає срати на сцену. І люди від того, що вони бачать, як поні сра на сцену, починають роз'єбуватися іще сильніше. І просто стоїть тип в овацях невероятних, поні срет безконечно просто дохуя. Да, да. Андрюха думав, бля, так жар зайшов. І прям стоїть на сцені, кланяється, там... Всі в розриві просто. Да, да. А це поні просто валить, звідки в неї стільки, я не знаю, конвейер просто ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. А я сиджу, це в першому ряді, блядь, редактори. І я сиджу, і з кожним катяхом я такий... Ну, прям боляче, знаєш. Як людина... Я роз'єбуюсь нахуй, це так смішно, що просто пізда. Як працівник цієї системи, я такий, пізда, тут якийсь там хер з горсовета сидить, там депутати, що-то, ну, короче, городське мероприятие. Фу, і поні срет. І потім, після цього, одразу, коли поні срет, наступає момент вашого славнозвісного шоу, яке ніхто нахуй не бачив, блядь, на прогоні жодного разу. Ви починаєте вибігати всі на сцену, танцювати, співати, трьохметрові панди виходять. Зверху, блядь, якимось хуєм заліз туди дядя Женя, працівник ККЗ, рве подушку і починає пір'я з подушки сипати. В образі Бога. В образі Бога, потім... Пшено починає засипати, потім якесь проса, він оце сипить. А на сцені в цей час пацани всі танцюють, а гівно ніхто не прибирав. І живі кури. І живі кури бігають. Починають клювати. Пшено з гівном просто. Просто така вакханалія. Толпа і вас дохуя. Да, а хор, там же хор вийшов. Ось хор. На фоні клюющих курей пшено і гівно. Вас дуже багато. Хор. Ви всі топчете гівно, яке перемішалось з просом, пер'ями. Трьохметрові панди в говні. Всі в говні. Кури клюють. Поня опять виходить. По-моєму, знову починає срати. Я вже можу помилятися, але воно, здається, вдруге срало. Андрюха стоїть гордий, блядь, за свою поню, блядь. Чому там же вже його поняв. І от весь цей піздець, і на мене зі сцени дивиться Алла Олександровна. Типу, знаєш, я у погляді читаю, ти у всьому цьому винний. І я такий, типу, творчість. Я намагаюся їй показати поглядом, типу, все нормально. І в цей момент хтось з ваших в маски миші от цей повністю голий, просто яйця з хуєм прикрили, отак от через всю сцену біжить там по говну, поскальзується. Там ще об'явка була, секунда літературного юмора. І він вибігає в простині, простинь натягнута на леску, і він добігає до середини сцени, леска зриває простинь, він просто голий повністю, хватається за яйця і тікає. А чому це літературний юмор? Хуй знає, да? Тому що... І от розумієш, і отак ми з вами працювали разом, давайте, пацани. А чому так? Ну, тому що так хочемо. І в цьому і прикол. І да, я просто до того, що це... А потім, ти пам'ятаєш, потім система. Потім почала працювати система. Цю гру знімала якась команда відеографів. І... Я навіть скажу, Максим Дайнека його звали. Чувак, який знімав всі ігри, і в кінці нашу гру вирізали. Тобто всім давали диск з записом гри, да, да, і там, да. Типа, 9 команд, да. Потім нас немає, така склейка, вже оголошують результати, а все в диму, в пір'ях, просто піздець, всі такі, отак от. Да, да, да. А ми ж, коротше, ми дограли нашу гру і вийшли з залу і пішли. Типа, ми не залишились на фінал, все, ми типа, пішли повністю. Да, да, а да. Там за нами вакханалія залишилась. Але в наше оправдання ми поні реально не знали, що, ну, що з нею буде. Ну, тобто вона просто мала прийти там по парку. Ні, так зрозуміло. Шевченка ходила, розумію, жінка, яка давала фоткатися цій поні з дітьми. І ми її типа, запросили на гру. Вона там каже, дасте мені там якісь там 200 гривень. Ну, хорошо, вона прийшла, просто вона була без цього пакетика на жопі. Ну, да, да, да.
Да, і все, і це пішло все не по плану. Да. І... Але, ну, я це все розумію. Я це... Але історія дуже смішна. Я ж тобі кажу, що як людина, я просто розйобувався з усього, що відбувалося. Як працівник цієї системи, я такий, ну, блядь. Там є ще... Є ще смішне продовження цієї історії. Тому що ми ж далі пішли в театр і почали грати вистави. І от в одній з вистав, самі перші, там, «Світ очима Горобця» якраз, цей номер був в споні. І, типу, от наша перша вистава, там, якийсь, там, ми зібрали там якихось 200 людей, і, типу, цей номер мав бути в споні. І така ж ця жіночка теж приходить до нас, типу, в ДК на виступ. І ми даємо, кажемо дрону, який цей номер грає, забери її, вона приїде от прямо на виступ, забери її і вийде з споні. Йде, ну, йде вистава, всі ж там з чим своїм заклопотані. І ми бачимо, що дрон виходить і без, ну, без поні. Ну, вийшов сам на сцену просто. І не знає, що казати. Ну, мовчить. Бо там жарт про поні, а ну, типу, він вийшов ковбоєм і стоїть. І ми такі, а, типу, а де поні? Він каже, не прийшла. На сцені, ну, типу, ми такі, блядь. Ну все, тоді давай. І він просто пішов. І ми такі, ну, все, і ми далі виступаємо. А потім після питаємо дрона, що таке? Він каже, я не знаю, я вийшов на задній двір, а її нема. Ну я покурив і пішов. Ми кажемо, так ми ж тобі сказали, вона ну, прийде на цей, на центральний. А, ну я проїбав, значить. І все, а жінка каже, я простояла півтори години на центральному, мене хто не забрав, і я пішла назад. Все. От ми і після цього ми від цієї поні вже відмовились. Ну, я пам'ятаю, що типу, у нас з вами щось якийсь рок-н-рол був. Так, да, але це було класно, було дуже смішно. Так. Да. І ми там щось, типу, не спілкувалися навіть якийсь час. Да, да, що ви, блядь, зазнавшися дуже були, блядь, людини город. Отакі, блядь, отакі ходили по Харкову. Отак. Я, блядь, самий роз'єб Вітя Калітієвський у вас був, блядь. Та, он отак розговарював, так. І отак от сюди ходив, отак. Тип, блядь, чувак просто ну, собі накрутив таку зірку тоді. А ми малі, ну там, ми тільки там починали грати, і ми щось приходимо, і якийсь нас жарт був. Я, блядь, просто це так запам'ятав, що для мене, ну, типу, кавеновська тусовка, це завжди якийсь був, ну, такий класний, там, дружеська атмосфера, вайб класний. Тут я приходжу в Харків вперше грати в Руми, тоді ще з Юракадемії якоїсь команди там були. І ми кажемо, бо, а він там, знаєш, такий всіх там сторіків, молоді команди якісь в нього були, він там щось їм там показував. Ну, він грати. Завжди, да, він завжди був суперкльовий. І я підходжу до нього, кажу, вибач, я ну, бачу, що ти тут там, типу, шариш вже якийсь там стріляний калач. Стріляний калач. Кажу, у нас там є жарт, от такий то кажу. Ми можемо Лавріка називати Лавріком. Ну, що, типу, не, там, не Сергій, а Лавріка називати Лавріком. Можете? Можемо? А він каже... Ні, ну... Якщо б я, ну, я би мог, звісно, зі сцени, так сказати. А ви, ну, а ви хто? А ви хто? Сергій Олександрович, скажіть. Я не пам'ятаю, якого призвиду. Коротше, це прям по-батькові. Він просто, Сергій Олександрович, скажіть. Та, блядь, про цього ж Вітю є історія. В самому першому сезоні «Ліги сміху» ми стоїмо за кулісами. Манси грають якийсь там конкурс, те, що коли «Стем зі звіздою», чи ага. Він називався? «Стем зіркою», да. І щось у них важкувато йде, і там, типу, такі, ну, я здається, що, типу, якщо вони там менше балів отримують, то ми там щось проходимо, а вони ні. Щось така історія. І от вони закінчують виступ, і там же, пам'ятаєш, за кулісами такий екранчик, де можна стояти дивитися. І стоїть наш Вітя, дивиться в екранчик цей. І так, не вставай. І там щось як відбувається, хтось там встає, хтось не встає. І в ітогі там, умовно, встають три, а цього достатньо для того, щоб вони там вилетіли, а ми пройшли mm-hmm. далі. І Вітя такий, єс. І рядом стоїть тіп з Манцев. Але він був не на сцені, а просто mm-hmm. за кулісами був. Саня.
Гелюх, хорошо скажу. Стоїть поруч Гелюх, дивиться, і от в цей момент, коли ну, всі розуміють, що манси не прийшли, Вітя там стояв, мантру свою читав. Гелюх, Вітя таку повертається, і Гелюх говорить, я тебе після гри їбало розоб'ю. І вже після гри я виходжу на вулицю, а там просто Вітя. Я говорив, ну вставай! Ну вставай! Ні-ні, а ну, да? Да-да-да. Я просто виходжу в момент, коли він пояснює, блядь. Ще оце у нас з вами була якась, типу, взаємна образа, і ми щось якось, типу, не спілкувалися, і навіть вже потім виграли в Лізі сміху, і був батл, виграли проти моделей. І я підходив к Артуру, говорив, давай, чувак, там мені зараз, блядь, подсіли, там мені зараз проїбут. Да. А потім був зимовий кубок, коли це один дома, дід з лопатой. Ну і там от якось все так склалося, що я дивився, такі, їбать, чуваки, нарешті зрозуміли себе. Кудись прийшли. Куди, що робити. І я такий, а, от це Воробушек, і оце роз'єб. І я тоді закохався в вашу команду і повністю змінив взагалі думку. Дякую, дякую. Моя історія. Давай. Коротше, є в мене друг, до якого, ну, ми з ним, скажімо так, дуже рідко бачимося. Коли бачимося, класно, ну, прям відпочиваємо. Типу, ми там зустрілися, там, умовно, на тиждень і десь гуляємо. У нього дача там своя є за місто, ми там частенько їздили до нього на дачу. От. І в нього, ну, був найкращий друг. І я, якби, з ним, коли приїжджав до нього тусуватися, він, типу, з нами завжди був. В один день він щось, типу, прям перепив. Дуже перепив і ліг спати. А ми ще там гуляли, і, коротше, ми дійшли до такої, знаєш, кондиції, коли хочеться дуже поприкалуватись, а, типа, а ми залишились вдвох, а він спить. І ти такий, блядь, ну, типа, ну, прикалуватися над спящим бухим чуваком, ну, типа, от що можна зробити? Коротше, ну, я не знаю, це яка була, ну, типа, стадія, ну, типа, коли ти хочеш поїздіватися, знаєш? І ми нічого кращого не придумали, як поїздіватися, як ми взяли просто чайник з водою. Ми хто? Ну, ми з кінтом. А. Над третім спящим поприкалувались. Взяли чайник з водою і вирішили, типу, йому налити на штани. І, ну, типу, він обіцявся. І його розбудити. І, ну, і ми, коротше, взяли, пішли, набрали чайник води. І починаємо, типу, йому лити на штани воду. Вже, типа, дохуя води на штанах, він, типа, повністю мокрий, вже, коротше, вся постіль мокра. І ми його різко, коротше, будемо. Типа, бля, вставай, чувак, ти обіцявся. А він бухущий, вообще, повністю. Він просто ну, там, око одне відкрив, так і подивився. Ну, обіцявся, ну що. І спить. Ну, типа, ми такі, та, бля, чувак, ти обіцявся. Все, він не вміняшка. Проходить там декілька годин, він просинається. Типа, ну, і ми такі, а ми, типа, вже там спимо, і він просинається, зрозумів, що він обіцявся. Такий, бля, я обіцявся. І починає, типа, тихенько, коротше, складати речі, простень, типа, штани, труси, і ми чуємо, пішов в стиралку, закинув речі. Буде Дімон, каже, Дімон, а де в тебе стиральний порошок? Дімон, ну, типа, на що? А Дімон вже забув, каже, на що тобі? Та ти там постираю. Короче. Ну, короче, така тусовка, чисто. Така тусовка. Ну, посидеть, побухай, щось постирати. Пішов, да, ну все, він десь сказав, де порошок. Ми просинаємося, він такий сидить, короче, в трусах, просто на кухні, голий. Такий, бля, пацани, это, сорян, ну там ситуація вийшла. Ну, перебрав і, ну, в мене, каже, вперше взагалі таке в житті. Каже, я навіть коли, ну, малий був, не обсикався. Ну, малий не обсикався, це щось, ну, в мене, короче, це. Ми з Дімоном, а ми, ну, ми самі такі забули про це, потім згадуємо, коли він розповідає, такі. І, ну, типу, друг на друга подивились, такі, давай тянуть прикол далі. Ну, все, типу, клас. Ну, обіцявся, ну, типу, ага, поржали, там, поподйобували. Нічого страшного, ну, обіцявся, з ким не буває. Понятно, там, на протяжені декількох днів ще там підйобуємо його, там, щось. Проходить 2 роки,
І схожа ситуація, я приїжджаю до нього в гості, він запрошує цього кінта, ми знов десь гуляємо, приходимо додому, і він щось знов перебрав, і, коротше, і він просто, ну, от прямо трубився в коридорі, типа льожа. Прям льожа спить в коридорі. І що, ну, все, і ми опять з цим кінтом щось пішли на кухню, там двох бухаємо, каже, от, блядь, от він дурак, знов перебухав, там щось це, то, возмущаємося, і щось ідемо, і в нас одночасно згадується та історія, де він, типу, обіцявся. І ми такі один на одного дивимося. Знову йдемо на кухню, беремо в чайник, наливаємо води, підходимо до нього, просто обливаємо його знову водою. Навіть не будемо вже, блядь, просто обливаємо його водою і йдемо спати. Зранку. А хата съемна. Зранку, короче, він просинається. Димончик. Димончик. А ти не знаєш, тут парашук є? Ми, короче, роз'єднуємося дуже сильно. Він знов стирає речі, знов сидить в трусах отак на кухні. Ми виходимо. Ну, типа, теж поспали, виходимо, кажемо, бля, Серег, ну, не, ну раз. Ну, раз це може бути. Ну, два – це вже система, Серега. Ну, типа, блядь, ну, два роки пройшло, ти, ну, це... Скажи чесно, ти обсикаєшся, коли нас немає? Він каже, блядь, пацани, я вам клянусь, це, ну, типа, другий раз в житті, чесно. Кажемо, Серег, ну, ти ж бачиш, ну, система, системність. Ти напиваєшся і, ну, обсикаєшся. Серег, ну, це піздець. Він каже, та ні, ну, то так буває, нічого страшного. Ну, це просто, типа, ну... Ну, перепив, ну, все. Ну, і він такий прям, видно, що задумався дуже. І ми щось гуляємо, там, ще там наступний день. Ввечері сидимо вдома і каже, що там, давайте сьогодні там, типу, це ще бахнем. Та я не буду, хлопці. А що таке? Та ну, я що, ні, не хочу. Ні, а що случилось? А ми знову забули, знаєш, ну, прикол потягнули і забули. Серег, що случилось? І він на повному серйозі нам каже, так я, короче, позвонив врачу, сказав про цю проблему, він мені сказав, що треба напити, і я завтра їду до уролога на прийом і буду лікуватися. Бо це, типу, серйозний, як він сказав, блядь, серйозна подопльока для алкоголізму. Мені сказали, що ті, хто обсикаються, типу, алкоголіки, типу, я не можу себе контролювати. Каже, і я, ну, я почав таке замічати таке часто, що я, типу, напиваюся, себе не контролюю. Ми кажемо, ну, нічого страшного. І, коротше, там самий тупий момент, що ми вже не можемо йому розповісти про цей прикол, тому що, ну, він вже, типу, на серйозі такому. І ми, типу, відійшли з Димончиком і кажемо, бля, а що, типу, ну, якось треба йому там сказати, розповісти про це. Димон каже, коротше, ми це ще прикол дуже довго тягнули, але потім йому розповіли, і він каже, ах ви п***дали. А він ходив до лікаря? Він, коротше, ходив до лікаря, він тупо дуже довго там прям не бухав, типа, в нього там все серйозно було, думав, що це через це. Потім йому розповіли, що це ми його просто обливали водою. Блядь, дуже, дуже дивно. Клас. Тупа ситуація. Але я поставив себе на його місце, і реально це стрьомно. Ну, прикинь, ти, типу, п'єш і обсикаєшся. Ну, коли ти не думаєш на пацанів, це прям піздець, як тупо. Коли ти п'єш, обсикаєшся і переживаєш через це нормально. Коли ти п'єш, обсикаєшся і такий... Кураж! Фестиваль їх і сміху! Обосраний, обосаний, ну, танцюєш в холі, блядь! Ні, в мене не на фестивалі Ліги сміху, але реально була така історія. Ну, не особисто в мене, ну, у брата, да? Там, да, у брата. Ні, там теж ще в Харкові жив, і так само там була у нас команда КВН із університету МВД. Пацани були курсантами і щось, ну, там, грали в КВН. Я з ними познайомився, бля, і вони такі смішні, бля, такі веселі. І я з ними обожнював тусуватись. Вони ще там хтось зі Львова, хтось з Волині.
І в них прикольний, ця мова цікава, знаєш, на той момент я взагалі, коли мало хто спілкувався українською, тим більше в Харкові, а вони прямо українською спілкуються, і дуже прикольно, дуже колоритно. У них якісь приколи, якісь ігри, вірші. Ну, коротше, стільки фольклору, знаєш, який вони перетворюють в приколи, я такий, вау, бля, я з цими людьми готовий спілкуватися вічно, нахуй. Закохався, да? Да. І ми з ними дуже круто висіли. І в якийсь момент я щось... Ми тусувались, і щось мені хтось подзвонив, щось мені кудись було треба поїхати, там щось, може, по роботі. Ну, коротше, я уїхав з двіжухи. І наступного дня зранку я такий поїду до пацанів. Вони там вчора висіли, блядь, всю ніч. Я зараз там приїду з пивом, я буду кращий. Нахуй. Я вибачаюсь, а це вже історія, чи... Ні, це просто згадав. Пробісявся. Ага. А може, це кудись зарахується мені. Яка тут система? Глядачі, не рахуйте цю історію, коли будете обирати переможця. Я просто... Все, швидко. Я приїжджаю до них, привожу пиво, там, о, класно, все. І щось ми розмовляємо. Бля, Дімон, ти поїхав, стільки приколів було. Ти оце проїбав, оце проїбав, оце проїбав. А, блядь. Этот же Кент, ну там, Валера, пропустимо його звали. Валера ж, бля, обоссался. Я такий, в смысле, обоссался? Ну, що там, висели, і він якийсь момент щось танцював, і просто отак, ну, короче, штани почали. А, то есть, навіть не заснув? Ні, він просто, ну, тусував, спілкувався, поняв, щось танцював і обіссявся. І в цей момент заходить этот Валера, такой заспанный, понял, что это и он в каких-то шортах или штанах таких пижамных, знаешь, в футболке какой-то, он такой, бля, пацаны, что-то там, что відбувалося, бля. Я говорю, Валера, ты что, долбоёб? Ты вчера обесявся? Да, я обесявся. А как, бля, як ты обесявся? Вот так. И он снова починает, понял? Реально? Да, и он просто вот так вот со мной розмовляє. Я говорю, як ти обіцявся? Він каже, ось так. І просто стоїть і переді мною отак от просто обсикається ще раз. Ну це вже, типу, не раптово, це прикол. Це іменно... Обожнюю таких людей. Значить так, це ми з тобою капашились в минулому, да. А зараз час повертатися в сьогодення. Значить... Щось нещодавно? Ну, не нещодавно, минуле літо. Ага. Минуле літо. Ми робимо благодійний футбол в Одесі. Там є фонд, з яким ми постійно працюємо, є команда організаторів. Моя задача суто технічна, там зйомка, коротше, таке. І ми приїжджаємо в Одесу, декілька днів там щось підготовка, все таке, і все, от завтра матч, ми повертаємося в готель дуже пізно, щось там займалися, там підготовку, ПТС-ку заганяли, там ще щось, і вже приїжджаємо в готель, ще щось, якісь питання проговорили, ну, типу, сидить команда організаторів, ми щось говоримо, я розумію, що я вже з'їбався, хочу спати, а завтра ще футбол грати. Uh-huh. Я, типу, був і в команді. Я такий, блядь, завтра куча діл, завтра футбол грати, пішов спати. Все, я пиздую спати, лягаю спати. А ми в номері жили з Кентом, з моїм, з Дімоном. От, він теж був серед організаторів. І в нього були організаторські гроші. Угу. Ну, в нього, коротше, в нього були гроші, якими ми мали розрахуватися зі знімальною командою, там ще щось таке. Суто технічні гроші. От, там декілька тисяч доларів. І він теж зайобаний сонний, так от приходить в номер. Я щось, знаєш, там краєм глаза побачив, що він прийшов. І він так, знаєш, там телефон, щось, ключі, наушники, там деньги, отак от все на тумбочку викидає, щось, знімає шорти, роздягається, лягає спати, все, зайобаний. Завтра важкий день, там все таке, все, ліг. Все, я щось теж ліг, сплю. І я там, не знаю, як це відбулося, просто от посеред ночі чомусь, знаєш, це коли сон такий невпевнений. І я такий щось, та що, що? Відкриваю так от очі. А він обіцявся. Ні. І я розумію, що над нами... Хтось є. Да, стоїть два тіпа і фонариками світять. У нас в номері. Угу. Ми в готелі жили.
І я такий з просоння, говорю, пацани, ви що, їбанулись, блядь? І вони, вибачте, у вас був номер відкритий. І втікають. Я сонний спочатку такий, блядь, хуйня какая-то. Дальше спать, в смысле, куди спать? У нас два типа в номері просто. І Димон такий, знаєш, так само, такий, що ти, бля, що, хто ти був чи що? Я такий, да, які-то два типа в номері. Я говорю, як вони? І ми, ну, знаєш, от, блядь, полусонна, типа, як вони зайшли, що? Я йду двері дивитись, відкриті двері, Димон щось стає такий, бля, бабок нет. Я говорю, яких бабок? Ну, говорю, тут, блядь, на тумбочці. Я прийшов, виклав гроші. Отут, отут, блядь, вони були. Ну, все, і нема. І ми пиздуємо все, блядь, в трусах по цьому готелю, блядь, бігати, шукати, блядь. Все. А там ще готель, він такий, блядь, якісь лабіринти, блядь, туди третій корпус, восьмий корпус, щось. Хуй знайдеш. Ну, коротше, ми щось бігали, і все, ну, нема нікого. Я пиздую до адміністратора. Адміністратора нема, охорони нема, всі сплять. Ну, таке, там, знаєш, щось. Потім знаходжу, визваню адміністратора, я кажу, камери, треба дивитись камери. Він щось каже, зараз немає чувака, який займається, там, сисадміна цього, там. Коротше, давайте чекати до ранку. Окей, чекаємо до ранку. Ми щось поки чекаємо до ранку, я просто починаю ходити по готелю, знаєш, прислухатися, де там якісь тусовки. Є, звук радощів, знаєш, типу... Намотіли бабок! Да. Ну, в итоге я щось знаходжу якогось типа десь там на чорному вході, сидить якийсь тип, бухой. Я щось починаю з ним розмовляти. Я кажу, ви у нас в номері були. Він ніхуя не розуміє. Каже, хто, де був, я, що, де. Ну, реально бухой тип. Я кажу, а де ти, звідки ти там? Ти тут живеш в цьому готелі чи ж? Він мене веде кудись, він взагалі ніхуя не розуміє. Заводить мене в якийсь номер, там якісь тіпи. Я такий, опа, пацани, їбать. Хто у нас в номері був? Вони такі, що, хто в номері? Пацани, блядь, все, зараз тут буду, блядь, їбашить всіх, блядь, ви що, охуєлі, деньги у нас спіздили. Такі, да ми не їбем взагалі, що ти від нас хочеш? А я... ти в трусах все время, правильно? Ні, ну я там що, що? Шо? Я просто картинку собі хочу намалювати. Шорти якісь вдягнув, да. Ну, короче, какой-то пиздец. Діма бывает... просто дуже сексуальний в трусах, якщо що. Да. Пишіть. Куда? Я спочатку подумав, типу, ще, ну, нахуй. В итоге ми знаходимо камери, виходимо, знаходимо, короче, запис, де... Видно, хто зайшов? До нас в номер, да, заходять два типа, видно, що вони заходять. І оцей тип, якого я знайшов, спіймав, це один з них. Ага, але бухий він, який. Бухий, да. Але він там на камерах, поняв, вже в говні просто, він просто ага. Пиздує за чуваком. Чувак один, такий, знаєш, видно, що він, опа, зайшов, вийшов такий, все чітко розуміє, що він робить. Ага. А второй, я тут просто за ним, знаєш, бухой кент такий. Ага. Куди я тут піздує, він за ним щось піздує. Все, ми щось починаємо розбиратися, що це за чуваки. Я до тієї тусовки такий, ай, бать, я ж казав, що це, блядь, ви, хтось з вас. Вони щось починають розбиратися, якийсь чувак, їх кент був щось, ну, коротше, якийсь чийсь знайомий. А як вони до вас в номер потрапили? Не знаю. Він просто віддімкнув якось його. Вони просто шукали свою тусовку, переплутали номер. Угу. Побачили бабки? Побачили бабки. І понеслось. Тіпло, і понеслось, так. Да. І ми щось починаємо з'ясовувати, що за тип, що як. Знаходимо цього чувака, якось його визванюють, він приїжджає, я з ним розмовляю, говорю, чувак, це благодійний матч, ми там, ну, коротше, організатори. Це не наші гроші, це гроші, які йдуть на виробничий процес, скажімо так. Ти зараз, ну, просто дуже багато процесів наїбнеш, якщо ці гроші в тебе, і ти їх спиздив. Типу, просто от ти їх повертаєш, і все, і ніхуя. Uh-huh. Ну, типу, бухой, здуру, дьорнул, могло таке бути, але от зараз от така ситуація. От. І він каже, я ніхуя не повертаю, тому що я ніхуя не спиздив. Я кажу, ну, ти ж навіть на камерах є. Ну, він каже, ну, не маєш на камері, де я беру гроші. Uh-huh. Це не я брав, це не я взяв. Ну, і все, і ми там щось починаємо з'ясовувати. В ітогі там вже, ну, все, поліція, оформлюємо, там, mm-hmm. обиск, пальці.
допрос. Ну, коротше, все, почався процес єбейший. А ще через те, що ми були організаторами великої благодійної події, нам допомагати приїхали всі, блядь. Угу. Поліція, якісь слідчі якихось відділів, СБУ, прокуратура ще. Газова служба, да. Да, всі, да. Всі там. В якийсь момент, поняв, там маленький готель, дворик маленький цього готелю, і просто, ну, отак от повністю цей дворик в працівниках якихось органів, які всі щось роблять, всі доброшують. Журналісти, да, вже, да, поприїжджали? Ні, журналістів нема. Ну, коротше, от все, от така історія, що типу спиздили гроші туди-сюди, все це дуже неприємно, і я щось до останнього цією всією двіжухою займався, і потім вони кажуть, все, забираємо там щось в участок, оформлюємо, ви там, типу, пізніше там з вами зв'яжемось. Угу. Все, я пиздаю, ну, футбол, граю в цей футбол, там, жаріща, там, ну, коротше, знаєш, такий поток стреса, там, не спав, ще там щось. І потім вже після футболу ми все відіграли, все класно. Я повертаюся в готель, і щось хтось мені, типу, є косяк? Я такий, ну, по-моєму, саме час трішки покурити і видихнути. Бо вже все пройшло, ну, окей. Mm-hmm. Я щось курю косяк, все, ми щось спілкуємося, там щось просто на балконі, там, в номері щось стоїмо, відпочиваємо. І мені дзвонить Дімон, оцей мій кент. Мій друг, партнер і людина. І людина. З яким у нас пиздили ці гроші. І він каже, пихали, нам треба зараз відділок. Позвонили, треба відділок їхати. На, як це називається, опознання. Да, ну, коротше, якась двіжуха, составлять якісь там акти, хуякти, опознання. Ну, коротше, треба їхати, блядь. Я такий, ну, поїхали. І все, я пиздую відділок. Накурений. Так, да, накурений. Я пиздую відділок, там якісь слідчі, щось беруся, якісь показання. Я щось, так, да, все там підписую, там, ну, коротше, ну, там, весь процес оцей. О. І я в якийсь момент просто усвідомлю, що я накурений у відділку. Угу. От. Ну, знов-таки, не те, що я там накурений в гамні, знаєш, сижу, блядь, слюні пускаю, пацани, там нічого. Я, ну, я... Як зазвичай буває. Да. Я трішки покурив. Я знаю, що я абсолютно себе контролюю, але просто сам факт того, що так сталося, я такий, ну, забавний факт, забавний факт. На гроші так і не знайшли? Ні, ні. Все це закінчилося я тим, думав, що цей чувак, він там вор, він, я не знаю, сидів там щось. Ну, коротше, він не просто тип, який, знаєш... Ну, не зізнався і гроші не віддав. І не зізнався, гроші не знайшли, він гроші не повернув. Через те, що не знайшли гроші, немає, як це правильно, там... Склада діла. Склада діла, да. Ну, і, коротше, все це якось, ну, типу, ну, ніяк. І, типу, дай Бог. Теж повчальна історія. Я чомусь згадав її, коли почав розповідати першу історію. Ми ще навчались в школі, і в мене, ну, в мене досі є друг. В Зеленодольській. В Зеленодольській, да. В моєму рідному місті. І в мене є друг, досі ми з ним товаришуємо, однокласник мій, Вітя. Угу. Я його дуже сильно люблю, але колись з ним була, ну, просто їбанута історія. Коротше, я... в нас був чат міста. Ну, типа, місто було під'єднано до сіті. Була, типа, локальна сеть, типа, була, коротше. Зеленодольська матриця. Да. Лілія, Лілія ТВ називалась. І, типа, всі там, хто молодняк, коротше, були, там у нас був спільний чат, коротше, якась там двіжуха. Просто місцева локалка, да? Місцева локалка, да. Типа, там в Counter-Strike ми всі шпілили. Коротше, і цей друг Вітя... Я не пам'ятаю вже перед історією, чому ми це зробили. Ну, типа, але якимось чином ми вирішили потягнути прикол. І ми створили персонаж, дівчинку, яку назвали Кісюня. І почали з ним спілкуватися. Типа, був я і ще моїх два однокласника. Ну, насправді там один, але типа, знали ще два. І ми створили цього персонажа, і по черзі, типа, інколи заходили в цей чат і спілкувалися з Вітій. Від імені Кісюні. Від імені цієї Кісюні.
Ну, типа, ну, школьні, ну, школьні долбойоби. Ну, типа, ну, от прикол такий, там, в 9 класі чи в 10. І щось ми спілкувалися, там, пару тижнів, коротше, і розуміємо, що, ну, вже, типа, щось заходить занадто далеко. Типа, вони там прям, він уже, постійно їй уже, пише. Уже Вітя їбаться кисюні предлагає. Ні, там фішка була в тому, що ми вже приходимо в школу, і він нам розповідає тільки про неї, і ми розуміємо, що він в неї закохується. Ти поняв? І він, ну він реально каже, блін, от би швидше додому прийти, щоб їй написати. Типа, отака фішка. А ми такі, їбать, ну типа. І коротше, ну, і ми вже, типа, такі, ну, починаємо там холодно відповідати, там, щоб, ну, щось там, типа, це. А воно не, ну, не працює. І, коротше, ситуація вже, типа, зайшла так далеко, що ми вже місяць спілкуємось, і, типа, вже зараз зізнаватися, що це ми, ну, типа, прям... Бля, ну, він, типа, прям обідеться. Ну, типа, супер обідеться. І він каже, давай зустрінемось. Ну, типа, ну, у нас місто маленьке, типа, давай там, это... ми, коротше, морозимося, ну, типа, максимально. Типа, супер мороз. А це десь там травень місяць. Кисюня переїжджає. І вона, він спитає, типа, а що ти, з якої ти школи? Типа, ми кажемо, я не з школи, я з ліцею. Ліцей це в нас, типа, там окремо там була. Переходили після 7 класу туди навчатися. Я, типа, з ліцею. Коротше, ну і ми, типа, морозимося, зустріч не назначаємо, починаємо холодно відповідати, щоб він коротше, приходить розстроєний в школу. Каже, все, блядь, кисюня зі мною не спілкує. Не спілкується, типу, бля, ну прям розстроєний кент. Ми опять починаємо з ним спілкуватись, він опять веселий. Блядь, просто, короче, жах якийсь. І, короче, приходить, короче, там 31 травня, останній дзвоник. Він, короче, піздує, купує квіти. Ну, а він, типу, знає, як її там звуть, а там ми якась сім'я її ж вигадали. Він, короче, піздує в цей ліцей. Привітати її з останнім дзвоником, подарувати їй квіти. І, короче, бля, Вітя молодець. Да, ні, та він красавчик, ну ми хери. Ну, типа, тут взагалі однозначна ситуація. І він, короче, йде в ліцей, шукає її, і ніхто не знає. Типа, ну, типа, історія піздець. Ну, типа, він шукає дівчину по імені, її ніхто не знає. Він декілька годин, ну, типа, як так? Ну, короче. І все, ми розуміємо, що вже, ну, все, ну, типа, треба йому зізнаватися. І ми, короче, дзвонимо його кенту, який теж наш однокласник. І кажемо, Коля, а ти можеш Віті розповісти таку-то історію, що це, типу, ми от, там, з Дімоном над ним, ну, типу, хотіли поприкалуватись, але зайшло знато далеко. І Коля такий, ви що, долбойоби? Ми кажемо, та ну так вийшло. Бля, пацани, типу, ну, він не повірить. Коротше, він розповідає Віті, і Вітя реально не вірив. Він десь тиждень в це не вірив. Він думав, що типу, він думав, ви що це вигадуєте, ми щоб прикалуємося. Його... Да. Його і, коротше, ми йому потім написали від її імені, що, типу, Вітя, сорі, це реально ми. Який піздець. Вот. І, коротше, ну, а ми прям, ну, ми супер, ну, кінти були, ми дуже класно тусили, в нас одна компанія була, ми кожен день в школі разом, ввечері гуляли разом, на вихідних там десь гуляли. І, коротше, він на нас настільки, прям настільки залупився і обідився, що він з нами не спілкувався все літо. Типа, 3 місяці він взагалі з нами не спілкувався. Типа, ми гуляли в одній компанії, він з нами не розмовляв. А кисюні писав? Кисюні періодично писав. Коротше, да. Я ще раз, Вітя, хочу перед тобою вибачитись, якщо ти це послухаєш. Але ніколи так не робіть. Ну, це, типа, я просто не уявляю, який це піздець тоді був, коли людина влюбилася в 2 своїх друзів по переписці. Це кошмар. Реально. Да. Вибачте, не робіть. Серія «Чорного зеркала». Да. А я знаю пін-код від твоєї карти. А я побачив твій пароль на Фейсбуці. Ти зараз щось шукатимеш у Гуглі, а я тобі підкину російські сайти. Привіт, Сірі. А запусти мені надійно. Надійно? Що мені пора?
Гаряча лінія надійно створена для швидкої та авторитетної допомоги у будь-яких питаннях цифрової безпеки. На лінії працюють 6 операторів, які 7 днів на тиждень готові відповісти на будь-які ваші запитання. Не треба соромитися поставити на перший погляд банальні питання, адже задача надійно – підвищити кіберграмотність населення. Просто пишіть у чат надійно, щоб отримати кваліфіковану консультацію. Ставте запитання у зручному боті в Telegram, WhatsApp або Signal. Або ж залишайте запит на головній сторінці сайту і отримайте відповідь на електронну пошту. Більше не треба гуглити та вишукувати правильну відповідь, адже можна в чаті швидко розв'язати проблему будь-якої складності із фахівцем. Переходь за посиланням в описі та дізнавайся більше про гарячу лінію з цифрової безпеки надійно. Раунд 2 – екзамен. Учасник тягне білет, в якому вказана тема, на яку він має розповісти наступну історію. Робота. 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 Давай. У Діми є робота. Мене багато було робіт. Зараз в мене є улюблена справа, а раніше була робота. Хорошо, я хочу розповісти історію, яку я в собі тримав дуже довго, але скільки можна її тримати? Я її хочу розповісти, щоб самому це відпустити. Поняв? Да, самому камінь з душі, да? Да, да, да. Не скільки там щось, як це, отомстіть. Ні. Це чисто я для себе. Я роблю це для себе. Значить, ми, коли переїхали в Київ тільки, ми працювали сценаристами «Дізель-шоу». Співчуваю. Да. Але всі з чогось починали, да? Да, да, да. Ми тільки переїхали. Мені дядя Жора теж 2 рази дзвонив. Я з дяді Жори працював. Я трубку не взяв. Я починав дяді Жори писати пілот проєкту. Ну, коротше, не суть. Ми працювали на «Дізель-шоу» з сценарістами. Я і пес. Серега Сермецький. З команди «Любимий город» теж чувак. І ми працювали. І у нас завжди там була така натягнута якась атмосферка з керівництвом. Тому що від нас вимагали конкретного матеріалу, конкретного гумору. А ми щось писали там своє. І нам кажуть, ну, пацани, це все не те, воно не підходить. Ми там щось, давайте ось. Ну, коротше, оце, типа, тьоща змія, поняв? Ми такі, ну, в смислі, тьоща змія, блядь. Ну, існуєш, блядь, дохуя чого іншого в цьому світі. От. І потім нам кажуть, ви можете пописати. А там була система, що, типу, ти пишеш номер в концерт, і він там коштує скільки-то грошей, я вже не пам'ятаю. Якщо ти написав номер, і він в концерт став, то він там скільки-то коштує. Плюс там додатково сплачується, якщо ти в інші номери інших груп щось дописував. Угу. І там от з якихось там певних напрямків твоєї діяльності авторської складається твоя заробітна плата. От. І потім ми вже якийсь певний час працюємо. І щось у нас не складається з номерами, щось ми не ті номери пишемо. Занадто смішні. Занадто смішні, так. Да. Ну, у нас ми жодного разу не принесли ідею, де депутати блондинка. Розумієш? Угу. Ну, як так? Я на повному серйозі бачив номер, де він будувався на тому, що там прізвище у головного героя Пердунов. Я клянусь. І я, ну, я 5 хвилин дивився по ICTV номер про сантехніка Пердунова. І я, блядь, досі не розумію, як таке може бути. Тобто це, по-перше, хтось написав, по-друге, це йому ще за це заплатили, і вони на повному серйозі це зіграли, на ICTV показали. Не було жарту, що, типу, він перестане працювати сантехніком, піде працювати охоронцем в супермаркеті, буде Пердуновус. Да, а у нас було таке, що на повному серйозі ми спілкуємося з... Там є 2 людини головні, які приймають рішення, творче рішення, да і в цілому. Ну, типу, 2 продюсери. Льоша, Міша. Є такі. Вони не на сцені. Тобто, якщо перебирати сценічну цю всю когорту, їх ніхто не бачив. Вони закулісні інтригани. Льоша, Міша.
І колись і ми з ними це читаємо їм номери, і там щось, вони там щось редагують, вони теж самі пишуть, як автори там. От. І щось у нас колись був реальний діалог, де нам кажуть: пацани, у нас Яна вміє робити 50 різних образів блондинок. 50 блондинок. Тобі і глупа блондинка, і умна блондинка, і така блондинка-шалашовочка можна, да? У Яни 50 різних блондинок. Да ви, блядь, заєбетесь писати. А ви, блядь, хуйню якусь пишете. Депутат і блондинка. Умну блондинку насадив тупой поліцейський. От так от, блядь, от так от, блядь. А ви, блядь, хуйню якусь. Ну, не суть. Коротше, у нас там дуже багато всіх цих творчих конфліктів було. І потім нам кажуть, хочете попущити на троїх? Був у них такий з кічком. Кічком, да. На троїх. Там прості коротенькі скетчі. Один скетч 2500 гривень коштує. Ми такі, окей, полетіли. Ми щось псом починаємо писати скетчі. Щось раз-два, нам кажуть, ну, це пройшло, пройшло, пройшло. І щось у нас починають приймати ці скетчі. Mm. І такий, о, ну, типу, великі номери, щось ми якось, може, не так пишемо, а короткі скетчі, типу, нормально, роздуплюємо. Пішло. Да, і ми вже вітало в Харкові, ми вітало кажемо, вітало, не встигаємо, там великий обсяг треба виписати, давай, підключайся, вітало такий, да, окей. Вітало теж починає писати, ми разом зі своїм матеріалом, вітало матеріал віддаємо, його теж приймають, ми такі, ой, вітало, зараз, типу, що там, ну, коротше, все. Життя удалось. Знайшли, бля, ключик, да. Дизель-шоу, зараз лавешечка політит. Все, і потім... Як же ви помилялись. Да, да, да. І потім щось ми виписали сезон. Нам кажуть, типу, все, сезон знімається, вже пішов в зйомку, там у нас є певна вибірка скетчів, які прийняли наші в роботу. І, типу, ну, там щось, я собі рахував по виборці 45 скетчів. Я такий, 45 скетчів по 2,5 тисячі гривень, нормально. Mm-hmm. Нормально. На той момент я такий, супер. Все, і потім щось проходить певний час, я такий, а що там бабки за скетчі, там коли будуть? Вона каже, час там зйомки, там всі діла, зараз треба змонтувати, віддати, і канал розрахується. Ми такі, ну окей, ми щось там далі працюємо, пишемо там номери, щось іще. Ну коротше, щось там відбувається, проходить певний час. Я такий, а що там за скетчі, там деньги ще ну, там, не дають? Там, ні, зараз канал має розрахуватися, от-от, зараз-зараз. От. Потім ще щось проходить. Ну і отак от, коротше, я постійно, типу, що там за скетч, що там за скетч, і мені кажуть, зараз-зараз, от-от. Міша Паша, да, там? Льоша-Міша. Льоша-Міша, да. Льоша-Міша. І потім настає момент, коли вже і у нас з Серегою, таке, знаєш, трішки вигоряння оце емоційне відбулося. Ну, ми заїбалися там працювати, і воно щось якось нам не дуже подобається, і вони не дуже кайфують від нас, як від працівників. І ми такі, ну, типу, не дуже отримуємо. Ну, коротше, воно не йде. Угу. І щось якось у нас відбувся сміший такий діалог. Ми, типу, хотіли почитатися по номерам. І щось ми починаємо читатися, і він такий, бля, пацан, давайте поговоримо нормально. І ми щось поговорили, просто, знаєш, в якийсь момент відклали номери і просто попизділи по-людськи. Угу. І ми прийшли до виставку, що не їм не це не потрібно, не нам це не потрібно, і, типу, ми не хочемо далі працювати. І він такий, і ми б не хотіли, щоб ви далі працювали. Тобто не було такого, що, типу, нас звільнили, угу. Чи ми пішли. Ми якось, от реально, єдиний момент, коли ми з цим Мішею нормально поговорили, і він, як нормальна людина, такий, ну окей. Mm-hmm. І от в тому моменті ми повністю розійшлись, і там гроші, які нам були винні за концерт, типу, завтра зайдете в бухгалтерію, з вами розрахуються, і все. Я такий, окей, все. Ми щось приходимо, нам кажуть, що, а ми, типу, брали ноутбуки, нам давали ноутбуки, коротше, компанія закупала техніку, і, типу, нам купили ноути, і ми з зарплати поступово їх гасили. Mm-hmm. І мені кажуть, що типу, я там щось винен ще за ноут, і якраз це гроші, які мені мають дати за концерт, я їм і перекриваю ноут. У Сереги така сама хуйня, і в итоге нам просто ніхуя не дають, але uh-huh. типу, ноути забираєте. Uh-huh. І я такий, окей, хорошо, все. А там, типу, кажу, ще за скетчі у нас мають бути гроші. Це потім, цей канал ще не розрахувався.
Окей. І все, і ми, коротше, уходимо з дізель-шоу, і все, і ми там щось живемо далі своїм життям. Проходить, може, півроку. Я такий, їбать, Серега, бабки за скетчі. Сюда, нахуй. Алло, Міша, а пам'ятаєш, там за скетчі, блядь, нам денег должны, там, ну, 45 скетчі і по 2,5 тисячі гривень, блядь, ти порахуй. Він такий, так а в смислі по 2,5? Я такий, ну, по 2,5. Він говорить, ні-ні-ні, ми ж по 2 рахували. Я такий, да окей, хорошо, давай по 2 порахуємо, блядь. Просто дайте. Да. Я говорю, а чому? Він такий, ну там, типу, якщо ваш скетч чисто входить, то він, типу, 2,5. Якщо щось там правлять його, там щось ще там, то 2 там. Я такий, окей, хорошо, ви там щось правили. Окей, хорошо, давай так. Він такий, ну все, давай, я зараз Міше передам, Льоше передам, Льоше цим займається, він порахує, набере. Я такий, окей. Все, щось, блядь, проходить ще нахуй півроку. Ніхто не набрав. Я просто уявляю, що в тебе це оце. Раз півроку ти спиш, скетчі! Алло! Пьос! Льоша, Міша! Скетчі 45! Поняв, це відбувається дуже просто. Я живу своїм життям, і, типу, я щось працюю, десь щось заробляю, якісь гроші. І потім, знаєш, це є моменти, коли ти вистрав щось, всі ж гроші, і такий, нема нахуй грошей, от нема нахуй. І ти такий, єбать, у мене ж там є. Довжочок, бля. Це як дуже хуйовий депозит, який ти не можеш забрати, але він є. Да, да, на чорний да. день. Да. І я такий є. Думаю, блядь, ну прикинь, от я зараз дзвоню, Міша, я говорю, Міша, там же, блядь, 45 скетчів по 2000 гривень. 90 тисяч, блядь, на секундочку. І досі. Да, я вже по 2 рахую. Давай. І я дзвоню, я думаю, блядь, зараз заберу бабки, в мене бабки є, пацикам розкидаю, їм теж буде приємно. Я просто, ну, Вєтал, взагалі, він ахуєл. Я говорю, ну, грошей нема. Він такий, чому? Я говорю, ну, отак. І проходить час, він такий, гроші є, я такий, немає, він такий, ну і йдіти нахуй. І, ну, знаєш, навіть я був винний в цьому. І я отак от просто раз, якийсь час просто набираю Мішу і кажу, Міша, що там за скетчі? І в якийсь момент в мене була прям гра така. То я ж, знаєш, там я раз на півроку згадував, а потім ми щось з пацанами висіли, і вони кажуть, та забудь ти нахуй. Ну, тобі ніхто не віддасть ці гроші, забий хуй просто. Я такий, ну як забий хуй? Ну це ж неправильно. Це ж, ну хуйня це, коротше. Так не можна з людьми поступати. І я просто ще дізнаюсь, що не я один такий, багато людей, хто так проїбалися. Mm-hmm. Є Олешка Сьомін, є, можливо, yeah. ти знаєш. Олешка Сьомін теж працював, і в нього така сама історія, що він щось працював, пішов, йому мали виплатити гроші, йому так само казали, ми виплатимо потім. І потім він щось теж так само дзвонить і каже, мені там за скетчі мають гроші. А йому кажуть, так а ми твої скетчі не взяли в мотори? Ну, типу, ми не знімали твої скетчі. Він каже, ну ви їх прийняли, типу, в роботу. І він каже, ні, їх не знімали в ітогі. Щось там, типу, ми... Жоден. Жоден. Ми інші скетчі зняли, твої не знімали. Mm-hmm. І от десь вночі він просто включає телек і бачить свої скетчі, да. І він настільки прям, ну, ахуєв, що він прям взяв пляшечку готові скаря, блокнотик і до ранку виписував на свої сидів, а вони поздячили, поняв, до ранку на 3, а він сидів свої скетчі виписував, прибухував, блядь. І з утра він просто, блядь, з таким, блядь, списком, блядь, дзвонить, говорить, алло, нахуй, блядь, сюда, ебай, оцей скетч, блядь, я завтра буду в офісі, будемо, блядь, розбиратися, це що за хуйня? В итоге щось там, блядь, йому кажуть, ми перерахуємо, і щось жах, там, і щось там він теж там щось, короче, брав якісь аванси, хуя. Ну, знаєш, короче, він прийшов, поговорив, і закінчилося все тим, що він ще винен їм 8 тисяч гривень. Типу, вони йому більше дали, ну, короче, щось там якась така історія. Кошмар вообще. Да. І оце був момент в мене, коли я не раз на півроку згадував, а я такий місяць пройшов, поняв? Я раз на місяць дзвонив Міші і казав, що там? Він такий, ну, зараз там канал розрахується. Потім каже, ну, я там займаюся, там Льоша займається. Я такий просто, ну, щомісяця зайобував людину. І потім війна почалась, і я такий, де, бля, іди нахуй, бля, я взагалі ніколи, бля, ці гроші не побачу. Ну, і все. І що, ні, і що, ти відпустив цю ситуацію? Так, да, я відпустив. От зараз ти все, так? Да? Так, да, так, да, так. Да. Ну, типу, знаєш, я
до останнього я такий, ну, так не може бути. Просто важкі часи, знаєш, я там. Просто, ну, ковід, і... блядь, ну ковід був, ну ковід, ну які гроші, блядь, за скетчі, ну я все розумію, важко, важко. Війна там, ще щось, ну, постійно важко людям. І я такий, так, ну... Так, ну ти ж не розумієш, що це вони просто пиздять гроші авторів. Ну, тобто, це ж не канал, блядь, не розраховується. Це ж вони просто морозяться в тупу від авторів і забирають їх, ну, кошти. Так, да. Ні, ну ти ж розумієш, що, типу, там така історія, що, ну, от умовно, я придумав якийсь скетч. Скетч, може, і хуйня, але в ньому була якась там ідея прикольна. І вони взяли цю ідею, повністю її переписали і зняли цей скетч. Фактично, це не мій скетч. Вони такі, нахуй ми будемо за нього платити. Розумієш? І там отаких от, ну, в творчості не маєш конкретики, завжди є полутона. І тому так відбувається. Тому я впевнений, що в своїй голові вони праві. В своїй голові вони, от якби вони це побачили, вони такі, їбать, Діма, ти ахуєл таке казати. Ми, блядь, тебе не наїбали, просто ти там хуйовий автор чи ще щось, поняв? Ну, типу, я впевнений, що в їх голові є виправдання цим діям. Mm. Тому ми просто і живемо по-різному, бачимо світ по-різному. Це нормально. Але... Не хочеться з цим миритися. Але... Поїбаль субдал пару раз. От я тобі чесно кажу, вся тусовка, яка на сцені, дізелей, бля, всі класні ребята. Вся акторська оця трупа охуєнна. Єгор взагалі тип сильніший. Ні, так я кажу, як є. По-моєму, Дімона помутнила щось, блядь. Така же хуйня з Ганіним була. Вони пропонували Ганіну теж, типу, не грати у сміх, а типу, піздавати к ним, писати і виступати. І саме смішне, що це вже ми з пацанами з'їбались з Серегою. І в діалогі Міша общався з Ганіним, і в діалогі он стрільнув Ганіну таку хуйню, говорить: "Бля, от попитай, бля, в кінтов з Ліги сміху, хто у нас працював, типу, бля". І Ганін каже: "Ну, а хто, кому нам?" І він такий: "Ну, знаю, там любим городом Дімона набери". І мене Ганін реально набирає, каже: "Чуєш, там, блядь, дізеля пропонують роботу, блядь. А що ти працював, що скажеш?" Я говорю: "Ні в якому разі, нахуй". Отак, отак оце і працює, блядь. Надо бути таким долбойобом, блядь, щоб сказати: "Набери Дімона, блядь, которому ми висім 90к, ебать". Щоб я сказав: "Да, охуєнна банда, блядь". Отак воно і працює, бачиш, ти не віддаєш, а потім, блядь, на тебе репутація... Херово працює. Так. Да. Тому пишіть, блядь, в коментарях дізеля, блядь, Льоша, Міша, поверніть 90 тисяч. Ні. Де писати? В Ютубі? Напишіть їм нахуй коменти. Взагалі, блядь, туди не заходьте. В Інстаграмі. Тоді в Інстаграмі. В Інстаграмі? Ладно, блядь. Ні, за этому Бланарю в Фейсбуке зайдіть, блядь. Бланарь, Фейсбук. 90 тисяч поверніть Сідорову. Я даю. Все. Будь ласка, блядь, бо це несправедливість, вона не має процвітати. І, блядь, я те дуже поважаю, що ти кажеш, відпускаю це, але, ну, це не має залишатися нормально. Це, блядь, це піздець, це просто отвратительно. Історія, за яку соромно. Дуже багато історій, за які соромно. Єди, ти обіцявся. Єди, Кент обіцявся. Де це вже було? Де ти обіцявся? Є історія, коротше, я б не сказав, що вона прям цікава, але вона дуже дивна, і її треба розповісти вже комусь. Про неї мало хто знає, там пару моїх друзів, але вони часто чули це прізвисько, я би його назвав, яке потім з'явилося після цього. Коротше, не буду називати ніяких імен. Було день народження у мого друга. Він запросив дуже багато знайомих, це в нього був там юбілей. Він зняв будинок приватний. От. Приїхали друзі з інших міст. От. І, ну, коротше, дуже багато людей. І ми там щось там тусили, там якийсь басік, шашлики, ну, типу, звичайно, там день народження. І там, понятно, що вже в якийсь етап в ночі, там вже половина людей спить, половина в якомусь п'яному угарі, і все, коротше, вже таке, знаєш, ну, коротше, дуже дивно відбувається. І в такий момент ночі я сидю всередині будинку, на стульчику, щось втикаю я чи в телефон, і щось там, п'ю якийсь коктейль, і в моменті заходить
дівчина. В будинок заходить в будинок так дівчина. От я так бачу, там збоку вона так заходить. Вона бачить мене, мовчки іде так до мене, сідає поруч на стілець. Я отак от дивлюсь. Отак от вона так іде, так сідає. Вона так сидить біля мене, отак от дивиться на мене. Отак ми так один на одного дивимось. Вона мовчки, клянусь, ні слова не було сказано. Мовчки отак от бере мою руку. Отак бере мою руку, робить отак. І засовує пальці, мої пальці, собі в рот. І я такий, я прям в повному ахірі, не знаю, що робити. Засовує пальці собі в рот. І, ну, перша моя думка, їбать, що відбувається? І починає, ну, типа, сосати мені пальці. Сосати пальці? Сосати пальці. Це класно. Так. Да. Я просто, я поняв, я дуже не хотів, щоб це було, типу... Да, це була друга моя думка, про яку подумав після ахірювання. Думаю, бля, якщо вона зараз блеване, ну, бухала ж цілий вечір. І це як гіпноз якийсь. Ми, типу, дивимося один одному в очі, вона сосе пальці. І потім, ну, типу, в мене третя думка. Піздець, вона ж сюди приїхала з хлопцем. Її хлопець, ну, десь ходить, ну, типа, прям тут. Але я ніхуя не можу зробити. Ну, типа, я клянусь, як під гіпнозом, і це, ну, відбувалось там, ну, секунд 30. І просто це, ну, перестало в момент того, як її хлопець зайшов теж в будинок. Ну, типа, я бачу, що він заходить, я так швидко забираю руку в неї з рота. І він заходить, ну, типа, повертається, і ми отак от сидимо, вона прямо отак дивиться, і я, і отак. І після цього мені, типа, супер соромно перед ним. Я сподіваюся, що він про це не знає, і впевнений, що вона навіть це не пам'ятає цього. Але після цієї історії в мене в житті з'явилася пальцесоска. І от я, типа, знаю, що в мене є пальцесоска. Раунд 3. Нецікава історія. Учасник має розповісти нецікаву історію зі свого життя цікаво. Нецікава історія. Не смішна, але просто історія. В мене на роботі в iDealers, креативна агенція. Креативна агенція, хто не знає. Креативна агенція, iDealers. Да. Є Вова. Вова Олещенко, бувший колишній звукач Ніколь Кідман. Да, він у нас працює копірайтером і просто... І продажник. Багато що робить, так. Да. І в нього було день народження. І сладка жопка ще. Сладка, блін, Вова Олещенко дуже сладка жопка. Сладка жопка. Да. Будь ласка, після дізель-шоу напишіть Вові Олещенко. В тебе дуже сладка жопка. В нього була... Я працював за iDealers дуже багато, тому я можу собі дозволити називати їх сладкими жопками всіх. Сладкі жопки, так. До речі, є питання. Вадик. І у Вови було день народження. От. А я Вову часто називаю жаба. Ну, це, типу, наш такий внутріковий прикол, я його називаю жаба. І ми на день народження думали, що йому подарувати. І прийшла офігенна, геніальна просто... Тьолка і каже, подаруйте. Да. І прийшла геніальна думка подарувати Вові жабу. Реальну жабу. Живу жабу. От. І ми замовили йому жабу на OLX. Зайшли на OLX, написали жаба. Декілька повідомлень побачили. Є єбейша жовто-блакитна жаба. Ми такі, блядь, все, жовто-блакитна жаба, ідеальний подарунок для жаби. Замовили цю жабу, забрали, ну, блядь, просто коробка з жабою. Вона, блядь, виявилася ще супермаленька, блядь, як таракан. Вона жива? Жива жаба, просто маленька, піздець. Ну, просто, ну, типа, от як ніготь, блядь, реально. Отак от садиш, блядь, жаба тут. Ну, реально, ну, мала, ну, ніготь, ну, два нігті. Жаба. Даруємо Вові жабу. Він такий, їбать, день народження, мені подарували, блядь, жабу з ніготь. Ну, такий, і що мені з нею робити? Ми такі, чувак,
У тебе є жива жаба, блядь. Роби, що хочеш. Блядь, він десь тиждень, це стільки гемора з нею було. Він, коротше, їздив, замовляв, купував якийсь для неї спеціальний корм, якихось оцих мошок, бо вона тільки їх їсть. Поїхав, купив їй якийсь спеціальний мох, бо вона має жити в цьому мохі. А цей мох має рости тільки в якомусь спеціальному акваріумі. Коротше, в якому має бути витяжка, блядь, окрема в цьому акваріумі. Коротше, він тупо тиждень їздив, забирав елементи для цієї жаби. Ну, типу, збирав їх по всьому Києву, блядь. Там, от ми йому її купили за 1500 гривень, він на неї витратив 1010, блядь, щоб її просто содержати. Но роз'єб в тому, що ця жаба, вона виявилась дуже ядовитою. Типа, і ця жаба прям настільки ядовита, що вона ядом сама себе вбила. Іди в сраку, це не цікава історія. Це їбать, яка цікава історія, блядь. Ніхуя собі, блядь. Він каже, я її не хочу вдома тримати, він її привіз в офіс. І просто ми в один день приходимо, вона здохла. Прикинь. Це та, що плавала в акваріумі? Вона не плавала, там вона жила, там просто жила. І в один день вона просто здохла, тому що вона ядовита. Вона сама вона виділяє якусь отруту, і да. Вона сама від своєї Я хочу в це вірити, так. Да. Я вважаю, що... А що ти думаєш, блядь, десь вночі проник Вова і... Я думаю, що хтось міг її, звісно, і придушить. Ні, ну насправді, да. Ну, типа, я просто потім читав, що вони вмирають дуже швидко, тому що вони дуже отруйні, і якщо вони цю отруту не випускають, то вони, типа, вмирають. А ви коли, блядь, купляли жабу, вам ніхто не сказав, що вона... Чувак, Олекс жаба, все, блядь. І тип такий, їбать, здихаюсь від неї, блядь. Звісно, ніхто нічого не казав. Ми взагалі самі потім дізналися, що вона отруйна. А вони, типа, мають когось жалить, поняв? Щоб випускати отруту. А вона нікого не жалила, жила в акваріумі. А ви її торкались? Ні, звісно, вона ж отруйна, блядь. Ну, спочатку торкалися, але ми потім коли дізналися. От, я ж про що я кажу, що ви не знали, що вона отруйна. Не знаю. А є сіби... Вона була в коробочці, ми її не прям там... Ну, типу, от такого не було з нею. Ні, ну просто, от прикинь, ти кенту даріш на день народження жабу. Да, роз'єб. Ти не... Ти не їбеш, що вона ядовіта. І він не їбе. Ну, типу, мені подарували. І він щось з нею, блядь, мусоліться, і потім... Ні, знаєш, вона не може людину вбити. Не може? Ні, ну якусь там малу мошку, блядь, якусь там може малу вбити. Малу людину. Малу людину, так. Да, може Дені Девіто якогось вбити, але, типа... Єбать. Ти просто за Вову розповідав. Да. Я згадав, що ми там перші, скільки там, місяць війни в Тернополі були. І я згадав, як я їхав в цей Тернопіль. Mm-hmm. І згадав оцей момент, коли... Я їхав на машині, в мене зламався газ, а бензина, ця машина жре до хіра. Ти пам'ятаєш? Крузак, да. Дуру ту, блядь. І я їду, і там ще оця була історія, що на той момент вже багато машин їхало, людей їхало, і заправки, очереді, там відпускають по 20 літрів на машину. І я оце, блядь, заправки до заправки просто, блядь, десь заправився, десь там щось відстояв чергу, ще щось. Ну, коротше, от це весь піздець. І в якийсь момент я їду і розумію, я від Києва до Тернополя їхав туди 4 дні я їхав, якщо пам'ятаєш. І був момент, що мені вже треба заправитись, і жодної заправки, і ніхіра, а я ще з'їхав з траси основної, думав, об'їду, блядь, так швидше. І, типу, там теж всюди, блядь, пробки і все таке, і заправок нема. І в ітогі в мене дуже мало бензина, і я вже їду, і мені кажуть десь там в якому-то там Жашкові чи Жмєрінки, не пам'ятаю, як там правильно називалося. Жаба, а жабі. Да. Ну, коротше, десь там недалеко мені кажуть місто, отут, там має бути заправка. Я їду туди, там закінчився бензин. Мені кажуть, їжджайте, от через там 10 кілометрів наступне там якесь село, і там є заправка, і там заправитись. Там 100% є. І я такий, окей. І я вже взагалі від свого маршруту відклонився, я щось кудись уже в Китаї-Біня їду, шукаю просто заправку, бензин. І я по карті дивлюсь, що от я, типу, я доїжджаю до міста,
там щось якийсь этот переїзд железнодорожний, я переїжджаю железнодорожний переїзд, там ліворуч і все, там заправка. Ну, тобто їхати мені 3 хвилини. І блокпост. І я під'їжджаю к місту, і там блокпост стоїть. І от я все розумію, от блокпост, все, я проходжу блокпост, от заправка, все, клас, вийшло. А я ж їду не сам, я їду, в мене дружина, дитина і ще там 2 дружини і кентов. І от ми доїжджаємо до блокпоста, і просто машина і все, і встає. І от так от 10 метрів до блокпоста, і я не доїхав, у мене скінчився бензин. І просто, ну, вже там вечоріє, зупиняється перед блокпостом чорнотонований крузак і стоїть. І вони такі, а кого хуя? А що таке? А я сижу і такий, а що робить? Іти, не йти? А я зараз вийду, а не блокпост, автомат. Ну, я на той момент, знаєш, оце, блядь, все. Трішки жога, блядь. Я весь ще в чорному, блядь. Я виходжу, блядь, пиздую до них, блядь. Вони, блядь, стій, що, блядь? Я йду, бензин скінчився! Бензин скінчився. Я щось підходжу, поясню їм. Вони, а, да, все. І щось допомагають мені, доталкивають машину до блокпоста. І просто будь-яка машина, яка проїжджає блокпост, вони зупиняють її, перевіряють. І потім, коли вже перевірили все добре, вони кажуть, іди питай. Я підходжу, доброго дня, ви можете відлити мені трішки бензину або дотягнути? Ти якась місцевий сумасшедший. Барбаріт, кого сіть? Да, і чувак там, а в мене дізель, вибачте, там, хоп, поїхав. Наступний, знаєш, вони зупиняють, знову щось там перевірили, там огляд, все таке. І дає питає, я знову, доброго дня, вибачте, будь ласка. І я отак, бля, хуй знає скільки машин, просто... А що на заправку не сходить, знаєш, там поруч? Ну, не так, вона, і у мене каністри немає, поняв? Ну, типу, не так вона і поруч, на машині, я розумію, там. І в мене ж в машині... родина там, і ну, коротше, я думав, що зараз бам-бам, швидко, типу, хтось зачепить, дотягне там, ще щось. От. І думаю, да, можна піти на заправку, але в мене каністри немає. Я говорю, у вас каністра є? Вже у людей, які зупиняються, я кажу, може, у вас каністра хоча б є? Знаєш, ну, вже всі варіанти. І щось, ну, якось ніхто не допомагає, і тут просто їде якась, я не пам'ятаю, аля газель, знаєш, і там... такий, це, заліхватський мужичок. Я не знаю, як це пояснити. От, як в кіно, знаєш, показують, коли в кіно такий перший парень на деревні. Він завжди в джинсах, які заправлені, блядь, в сапоги високі. Да. У нього какой-то світер, кожана куртка, от эта шапка, от эта, которая картуз. І он завжди такий веселий, знаєш, він такий, блядь. І такий тип, блядь, зупиняється. Опа, здорово, що? І он на блокпосту сам. Здорово, мужики! Здорово, що? Що таке? Та от, типа, там, крузак. Чи, це людина, для якої війна, це, типа, початок чогось нового. Да, да, да. В мене є шанс розпочати щось нове, знаєш, він такий. Ні, він типу, у себе там, от, в селі, в своєму там районі, він прикольний тип, його всі знають. Він там якийсь фермер, у нього та машина для перевозки там, не знаю, чи свиней, чи коней. Ну, у нього от ззаді от ця штука, поняв? У нього, як, ну, типу, кабіна, там водій і ще одна людина сяде. А ззаді от ця хуйня, прицеп для звірей. Але він такий, блядь, ова, веселий. Я кажу, от, бенз закінчився, все таке. Він каже, так, ну бенза нема, ну давай зараз зацеплю тебе, зараз поїдемо, потягнемо. Все, Лазаревич. А він такий, а ну зараз, алло, алло, Саня, чуєш? А от тип стоїть, у нього крузак такий самий, як у нас. А можна йому тягнути його? У нього ж там ця коробка, все діло. Не можна, да? Ай, блядь, не можна. Братан, не можна тебе тягнути. Ну давай, акуратно, давай. Все. І він чіпляє мене, і дуже акуратно ми починаємо, щось він на мене починає чуть-чуть тягнути. Все, їдемо. І ми доїжджаємо до цього переїзду железнодорожного, і там якраз їде поїзд, закриває железнодорожний переїзд, і ми стоїмо, і він різко такий в сторону, поняв, починає мене тягнути, і ми так от від'їжджає, він зупиняється і такий, все, в сраку, нікуди не їдемо, зараз сюди привезуть. Я такий, що привезуть, що відбувається? Приїжджає якийсь тип з каністри бенза. Що? Да, скільки? 20? Що? Лю, починає мені заправляти. Коротше, приїхав якийсь тип, мене заправив. Каже, тобі ще бенз треба? Я да, пихав за мною. Все, він, ми їдемо за якимось типом. Я заїжджаю на заправку. Заправка закрита, навіть не горить. Поняв? Він щось раз, щось відкриває касу, все, починає мені лити, заправляє мені повний бак.
А всюди обмеження 20 літрів. А він мені заливає повний бак. Каже, все, давай. Я говорю, а я денег должен там щось. Да, давай порахуємо. Він мені врахує просто по звичайним цінам. Ну, коротше, взагалі нічого, не нажився на мені, ніхуя. Просто от якийсь тип, блядь, небом, блядь, посланий. Він просто на рівному місці. Гарятівник. Да, да. Я не знаю, як тебе звуть, дядько. Дуже тобі дякую. Клас, Дім, дуже нецікава історія. Бач? Раунд 4 – короткі історії. Батл коротких історій, в якому можна остаточно дотиснути свого суперника та вирвати перемогу. Коротше, в нас був фестиваль, коли ми грали 7 вистав в один день. І в нас приймали участь у виставах два дідуся. Дядя Женя, він вже покійний, і Микола Мох. Він театральний актор. Дядя Женя, класний дядька був. Микола Мох його звали. Прізвище Мох. І, блядь, він нас дуже сильно одного разу роз'їбав. Тут у нас, коротше, вистава, типа півгодини і наступна вистава. І от у нас іде одна вистава, там цей Микола Мох приймає участь, він там щось, його якась там сцена, він ж виступив. І в нас, типа переїзд півгодини на іншу локацію, в інший зал, де ми знову виступаємо. І от ми щось там, типа, він виступив і пішов. Ми там ще продовжуємо виступати, закінчили постановку, збираємось, всі речі збираємо, приїжджаємо на іншу локацію. А цей Микола Мох, він має відкривати виставу, а його ще щось нема. І ми такі, ну нема, може там десь спізнюється, хоча він вроді раніше пішов. Тут хуяк, всі там переодягаються, і він приходить. І такий, хлопці, все, вибачте, трішки спізнився. Щас, а йому ну там десь ну, за 70 років уже йому. За 70. Він такий прям сідий мужик. Який грав в один дом вдома дідуся, який бив лопатою, пам'ятаєш? Оце він. І він щось такий, да, щось я перевдягаюсь. І він такий починає знімати себе речі, перевдягається, а в нього тут висить на резинці така херня, підвіска, і тут така колба якась. Він такий, бля, типа, а що це таке? А він такий, взагалі нам на супер на спокійстві і каже: а, та це хімія. Я між виставами сходив хімію собі зробив. У мене ж онкологія. І перевдягається далі. І ми такі. Тобто, між виставами ви сходили, ще встигли хімію зробити. Да. Прикинь. Просто перевдягнувся і пішов грати виставу. Вау. Прикинь. Вау. Ніхуя собі. Да, ми досі з пацанами такі їбать. Отак от людина там 75 років живе, прикинь. Але вже все клас, він подолав. Живий, здоровий, міцний Микола Мох. Клас. Клас. Катали з пацанами з імпров тури благодійні, концерти робили. І щось так склалося, що ми в Луцьку, у нас був концерт в Луцьку, і у Артема Піоварова був концерт в Луцьку. І, Артем Піоварова, він харків'ян, якщо знаєш, і в нього в команді дуже багато чуваків з Харкова працює. І я там дуже багато пацанів знаю. І якось ми так вийшло, що ми в них в готелі, де вони жили, ми щось з ними висіли, спілкувалися, оці всі емоції там. Я багато пацанів з команди знаю, Валік там з Півоваровим супер круто спілкуються, вони там щось тусуються. Ну, коротше, все весело, все круто, Шумко там всіх там розлякають, якісь там, блядь, конкурси устраюють. І ми якось щось затусувались так, що, типу, вже комендантська. І ми такі, бля, ми проїбали комендантська. А ми живемо в іншому готелі. І ми виходимо з готелю, кажемо, все, пацани, треба йти, там все таке, щось зараз рішать. Може таксі якесь викликати. Ми щось виходимо на вулицю, намагаємось викликати таксі, щось ніхуя не працює. Чуваки кажуть, звукачі та півара, говорять, погнали, в мене в машині ще там. Віскарик, що-то, зараз на парковочці чисто вип'ємо, що-то, на прощання, все. Ми ще йдемо до машини, щось там п'ємо на парковці, щось общаємося, все таке. Під'їжджає якась не поліція, але, я не знаю, на той момент це може тероборона. Тероборона? Да, скоріш за все. Ну, в формі пацани, зі зброєю, все таке. І вони під'їжджають, кажуть, що ви тут робите?
Ми кажемо, от живемо в цьому готелі. Вони кажуть, піздуйте в готель, блядь, комендантська година, що ви тут на парковці тусуєтесь. Ми розуміємо, що прям хтось їздить по місту, знаєш, не таке, що типу. Ми прям такі, бля, що робити, що робити? Нам якось потрібно потрапити в свій готель. І Шумко психує, каже, да пішли ви в сраку, бля, ви просто зараз пішки діду і все. І уйобують в тімноту просто. Ми стоїмо, а були я ще, Валік і там дівчинка-адміністратор Діана. Я кажу, треба щось робити, і ти. Валік каже, да, хай хоч пиздувати, хай пиздує. Це його рішення. Пішли в готель. Так ми ж, я кажу, ми ж разом підемо. Він каже, 100% Вова, блядь, ну, в готель не діде. Не діде. Я ж його знаю, це ж містер, блядь, приключення. Він романтик. Ми такі, ну окей, все, ми пиздуємо. Йдемо таке місце, так от дорога. Знаєш, коли дорога розходиться, є така клумба огромна, і там якісь дерева, ну, коротше, большая клумба. І ми так от пиздуємо, і ми обходимо клумбу з цієї сторони, і через всі там кусти дерева я бачу це мігалка синя, поліцейська, поняв? Я бачу, що там десь вдалеке мігалка. А Вова пішов саме туди. Я такий, ну, все, пізда, там зараз. І ми прям чуємо, що, знаєш, тш-тш, ну, от це звук остановки, двері, все. Да, да, да. І все, розумію, що десь там, блядь, працівники поліції приймають Вову. Я знов кажу, бля, може щось підемо. А Валік, він прям, ну, матьорий в цьому плані, він каже, ні, все. Йдемо. Це життя Шумко. Це життя Шумко, треба в готелі йти. Треба йти в готель. Він, блядь, не пропаде. Він не діде, коротше, от він мені каже просто, блядь, довірся мені, типу, все буде супер, все буде норм. Не переживай. Я такий, окей. Все, і ми доходимо до готелю, і вже на вході в готель сидимо на сходах, куримо. І я такий, бля, ну щось якось, нам їхати далі завтра там щось, а Вови нема. Ну я очкую, реально, я очкую. Діана адміністратор взагалі на іжогі, бля, з ума сходить. І Валік спокійно сидить, курить. І просто під'їжджає поліцейська машина, відкриваються двері, звідти виходить Шумко. Все, пацани, давай! Давай! Все, і музика грає, поняли? Вони щось уїжджають, він такий, все, давай, ма, ма, все, давай, уїжджай. І я такий, ніхуя себе, що відбулося. І, о, здорово, здорово, блядь. І Валік так само спокійно сидить, такий, я ж казав. Я говорю, Вов, а що відбулося? І він каже, а мене прийняли за нарушення комендантської години. Все таке. А потім їм по рації каже, що на якийсь виклик, що-то срочно кудись треба їхати. А вони мене щось недооформили. В ітогі вони мене взяли з собою, просто сказали, сідай, поїхали. Він сів до них в машину, вони поїхали на якийсь виклик. Покатався, да? Поїхали на якийсь виклик, щось вони там кудись ходили, щось там рішали, повернулись. І весь чей час він там щось допомагав, він там якийсь бланк заповнив. Ну, коротше, він з ними десь тусувався, поняв, 40 хвилин, годину десь, поняв, щось він з ними робив. І вони або впізнали його, або там він пояснив. Ну, коротше, щось вони розговорилися, спілкувалися. Mm-hmm. І вони такі, а, так ми знаємо, у вас концерт був, і, коротше, все. І привезли його прямо в готель. Ну, оцей момент, коли я такий усвідомлюю, що завтра щось, типу, їхати кудись, а його нема, це було дуже очково. Ми з другом були в Харкові, коли я ще жив в Харкові. І ми щось десь вночі тусувались. І йшли з одного бару в інший, і йдемо, в нас, типа, стакани в руках з якимись коктейлями. Ну, типу, знаєш, як Харків центр, ти там ходиш, десь тусуєшся, і ми щось з якимись, коротше, коктейльчиками йдемо, просто там, вже не пам'ятаю, да, по-моєму, на Московському десь, ми вийшли на Московський, туди там ближче, до набережної, десь кудись йдемо, і мимо нас проїжджає так поліцейська тачка, і я такий думав, бля, ну, хорошо, хоч приїхали, типу, не будуть зайобувати. І вони так від'їжджають метрів 30 і так різко розвертаються, під'їжджають до нас, ну, типу, поняв, на зустріч вже нам їдуть. Розвернулись, під'їжджають, гальмують, виходять вдвох такі з тачки і прям, ну, цілінаправлено до нас ідуть. Я такий думаю, блядь, ще ж доїбуться по-любому. А ми ще з цими коктейлями такі підбухані. І просто два чувака такі підходять, такі, добрий вечір, можна сфотографуватися? Я просто кінту такий коктейль даю. Да, звісно, можна. Отак з копами. І в мене досі десь є навіть фотографії ці. Охуєнно. Бо вони самі сфоткалися, я попросив, щоб мене ще з ними сфоткали. Щоб в мене теж була на пам'ять ця фотографія. Це дуже забавно, що був період оцей, коли ми там грали, там, все таке, і ми, типу, була, ну, ми, команда, бля, тусовка єбланов, поняв?
Ми завжди якусь хуйню робили. А зараз ми, типу, всі подорослішали. І я такий, ну, якось, ну, там вже у більшості діти, я знаєш, я такий, ми серйозні дорослі люди. Угу. Ми, ну, там... Да-да, це смішно згадувати той час. Да, ми один одному ми... члени не показували. Да, і зараз, да. У мене дитина, треба гуляти. Да. Тому, давай така історія. Значить, фестиваль, і ми вигадали таку собі гру. Короче, просто в номері, в готельному номері був такий стілець, в нього ну, така конструкція специфічна, ножки і натягнуті такі полоски тканини, ага, між ними, поняв? І... Для обуви, щоб ставити обув. Ні, це ні? Стілець. А може і для обуви. Мені здається, це для обуви. Може ти заходиш, обуви. Знімаєш, ставиш туди. Ти, типа, не сидіти на ньому. А, ну, значить... Ну, коротше, суть в тому, що стілець і такі полоски ткані. І ми вирішили, що буде весело. Щось ми тусувались в номері, і я не пам'ятаю, як це відбулося, але чомусь хтось з нас, може, і змусив, зняв штани і голий срака сів на цей стілець. Ага. От, типу, весело. Такі полоски ткані, і він такий голий жопою сів. Ага. І ще хтось, я знов таки, не пам'ятаю, хто саме, вирішив, що буде весело залізти під цей стілець, отак, поняв? І типу, СТО! СТО! Поняв? І потім відбулося наступне, ми всі були і там, поняв? Ну, типу, всі такі, єбай, весело, поняв? І ми всі і посиділи, і туди позалізали, блядь. От така історія. Я просто розповідаю, дивлюсь на тебе і такий, а, тобі не здається це забавним. Тобто, може ми і долбойоби. Ні, ну нормально. Ми коли тільки починали працювати з тек-агентство, ми ще працювали з Вороб'ями. І в нас один з перших замовників був дуже дивний, була дуже дивна робота. До нас звернувся Дан Балан, співак. Дан Балан. Да, пам'ятаєш такого? І він хотів робити своє альтер-его в тіктоці. Я пам'ятаю цей кейс. Да, в тіктоці. І він, типа, ми до нього приїжджали на зустріч декілька разів писати йому, типа, тікток, якісь там візуали, типа, як він там цим персонажем під свої якісь пісні ходить. Коротше, якийсь там такий трешечок. Да. І от там друга чи третя зустріч. Ми розмовляємо, щось накидуємо, і задається таке питання, типа, щось про каву, і хтось щось питає про каву, чи будемо ми каву. Ми кажемо, да, можна, і питають в Дан Балана, і він каже, типа, ні, я каву не п'ю. А, я каву не люблю. І кедр, ну, тобто ми всі сидимо в кабінеті, Дан Балан каже, ні, я каву не люблю. І кедр каже, це тому, що ти пи***. Просто, ну, в тиші, блядь. Ну, всі в ахуї просто. Він так дивиться на кедра, і кедр каже, ой, я... Він прям, знаєш, типу, як випали. Ой, я мав на увазі, ну, тому що він, кава, він, під кава, я теж каву не люблю. Єбать, я така тупа ситуація. І він такий, а, ну да, я теж каву не люблю. Коротше, це була наша остання зустріч. Ми після цього реально більше з ним не працювали. Прикинь, ми просто... Ну, такой на зустрічі пізнали. А ви нічого йому не сказали за це? Ні, ну, типа, ну, от така тупа ситуація якась вийшла. Може, кіно реально, ну, помилився, але... Бля, у нас просто була, ну, не прям така сама ситуація, але була ситуація, що ми писали теж якісь ролики. Ми ще в Харкові теж жили, і ми щось, я не пам'ятаю, якісь рекламні ролики ми теж писали,
І ми приїхали на студію, нам треба було записати озвучку для цих рекламних роликів, і приїхала якась представниця бренду. Угу. І вона якась там, єбать, серйозна, там на тачці щось приїхала, ми всі такі, драсті, поняв. І ми щось стоїмо отак от на вулиці біля студії, в кругі, поняв, там щось обговорюємо. Угу. І ми отак от стоїмо і щось, ну, по справі, по роботі, по бабкам щось, поняв. І я такий, да-да-да-да-да, і там щось відбувається, і вона з кимось розмовляє, я в цей момент такий, да. І поняв, набираєш отак смарчами на плотний. І я іменно набираю такий, і прямо в центр круга, поняв, ляпнув, і ми всі стоїмо, спілкуємося, я щось шмаркнув, поняв. І така пауза, всі різко на мене такі. Я такий, вибачте, алергія. І всі такі, да. І потім вона пішла, і мене пацани розпінали, бля, ще місяць. Забуляли, да? Да, ти що, дебіл просто, бля, тут замовниця, серйозно, все таке, ти отак от це ведеш. А ви їм кедру нічого не сказали, так? Да? Ні, ну ми потім сказали, але нічого не він кидали. Дійсно, типу, я сказав про каву, я просто неправильно висловився. Ну і все. Клас. Я тобі дуже дякую за те, що ти згадав нашу останню гру в Кавені. І з двох сторін ти тоді був редактором, а ми виступали. Це було дуже смішно, насправді. Да. Я, якщо буде можливість, навіть знайду той запис. Шматочок людини, яка... Да, там якраз цей момент, коли стоїть на сцені хор, співа, дим, кури клюють, це пшено, блядь, і ми біжимо по залу, і всім даємо пітюні, і убігаємо із зала, типа, на вихід. Да, це легендарна штука. Да, це було круто. Дуже смішно. Я тобі дякую за те, що наш творчий шлях почався отам, отак. І через стільки років багато всього нас поєднує. І це дуже круто. Клас. Дякую.